Дорогі браті і сестри, в ці святкові дні дозвольте мені привітати всіх жителів нашої благословенної Полтавської землі святом Нового року. Хай Господь в наступившому новолітті Господньому благословить нашу українську землю, зокрема нашу благословенну Полтавську землю, миром, любов'ю, добром і злагодою. Нехай в ваших домівках в ці новорічні свята буде тепло і затишно. Я бажаю, щоб ви відчували в своєму серці благодатну допомогу Господа Ісуса Христа і відчували над своїми родинами, над своїми близькими і рідними покров Матері Божої. З Новим роком, дорогі полтавці, з роком благословенного миру, любові і злагоди на нашій полтавській землі.